наостанок про спорт. 14 травня Миколаїв приймав третій етап Кубку України зі стрибків у висоту пам'яті заслуженого тренера України Ігоря Ковпака. Змагання, на яких зазвичай виборюються олімпійські ліцензії, цього разу обійшлись без участі іменитих спортсменів і стали радше пробою сил для підростаючого покоління. Невблаганний розклад міжнародних першостей за прикрим збігом залишив традиційно престижний кубок Ковпака без видатних стрибунів. Тож карколомних висот на кшталт нещодавнього стрибка нашої землячки Юлії Чумаченко у 186 сантиметрів і то лише шосте місце у Голден Лізі Миколаїв цього разу не побачив. Три десятки майбутніх рекордсменів з Кіровограда, Херсона та Бердичева не з першої спроби долали і базові 135 та 150 відповідно жіночі та чоловічі нормативи. Втім, декому, як от нашій землячці Оксані Окунєвій та представниці Грузії Валентині Ляшенко, вдалося і тут показати олімпійський клас. Ці змагання є, як завжди, одним із етапів відбору на Олімпійські ігри. От так совпадає. І повинні приймати всі сильніші спортсмени, але, к сожалению, все спортсмены находятся на международных соревнованиях, потому вот люди ищут, где соревнования и показать такой норматив.